Ну що ж, друзі, ми повернулися і хочу вам сказати, якщо ви все ще не відчуваєте різдвяної атмосфери, то зараз обов'язково новорічна різдвяна запанує, тому що ми, можливо, десь не до кінця її відчували, але тепер повністю вона запанувала. Подивіться, будь ласка, що у нас є. У нас відбувається магія. До нас прийшли дівчата, котрі просто творять її власними руками. Сьогодні говоримо про хендмейд, про новорічно різдвяні різні штучки, які можна зробити своїми руками. І аж не віриться, що це все зроблено своїми руками. Ну і нещодавно у Мукачеві розпочалася виставка, вона ще триває, різдвяна хендмейд. І до нас завітали організатор та співорганізатор цього заходу Тетяна Марко та Євгенія Чобан. Доброго ранку! Доброго ранку! Як у вас настрій? Чудовий. Мені здається, люди, які можуть це створити своїми руками, завжди мають настрій новорічно-різдвяний. Ну, погодьтеся. Так, я згодна з вами, але ми якраз люди, які зібрали тих, що зробили це своїми руками. Розкажіть, будь ласка, от навіщо ви це зробили? Ну, ідея поступово у нас созрівала. Я, скажімо, вже декілька разів була на хендмейд виставках, скажімо, в Києві два рази на рік проводиться така масштабна виставка, де є і майстер-класи, і проводиться продаж, і виставкова діяльність. Настільки мене вона захопила, що ідея одразу в голові була. Крім того, ну, ярмарки, які проводяться по європейських містах, теж впечатляють. Вони завжди перед Різдвом, перед святами піднімають настрій. І дуже хотілося, щоб і собі, і всім нашим мукачевцям підняти настрій. І ідея оця созріла. Так. Але без рушійної сили вона би не здійснилася. А рушійною силою стала от моя співорганізатор Євгенія Чобан, яка моторчик такий цієї ідеї. З підтримкою завжди набагато легше. Ну, розкажіть трошки про саму цю виставку, як взагалі це відбувається, про цей ярмарок, що там найчастіше представляють для місцевих жителів. І, власне, різдвяно-новорічна тематика, так? Так, різдвяна новорічна тематика – це основне. Крім того, додавалися деякі вироби, які не є суто різдвяно-новорічними, але можуть використовуватися як сувеніри, як подарунки, скажімо, як ляльки текстильні. Вони настрій піднімають будь-кому, дитині і дорослій людині. Так, дуже красиво. І тому ми запросили… Ми працюємо завжди з творчими людьми, і ми просто почали запрошувати. І оказалося, що дуже інтерес великий. Відізвалося багато майстринь. От тепер у нас участвує 22 майстрині. В принципі, можу перерахувати їх по іменах, тому що… Ну... Перерахуйте, я думаю, що треба знати творчих людей. У нас участвують Мар'яна Кенес, Марина Переста, Мирослава Цогла свої роботи надала, Сорокопут Оксана, Катерина Марцій, Мар'яна Федак, Каміла Ляскова, Когутич Мар'яна, Павлишинець Руслана, Ярмила Янчик, Ульяна Сурш, Юлія Орел, Шрамко Вікторія, Надія Запотоцька, Людмила Лисицька, Оксана Чудновська, Оксана Саранчук, Юдіта Стаж, Магдалина Басманова, Віра Шитік та Валентина Поляк. Крім того, це дорослі учасники, разом з своїми батьками декілька дітей приймають участь, тому що мама зробила велику ялиночку, а донька маленьку донечку. Тобто це оцю любов до ручних таких виробів і взагалі до виготовлення з дитинства. Це в сім'ї культивується. А якщо говорити про саме новорічні такі якісь різдвяні вироби, Євгенія, розкажіть, будь ласка, що здебільшого роблять? Ялиночки, підсвічнички, бачите, в нас там стоїть навіть символ наступаючого року, свинка з крилишками, вона приносить щастя, віночки різдвяні також. Як ми бачимо, ви все це принесли до нас обоє, воно неймовірно гарно. Наскільки легко це зробити чи складно? Техніки які? Ну, кожна робота складна, тому що треба їй приділити час, і в кожний виріб вкладається частинка душі, і то все так крупіка така робота, всі такі нюанси. Ну, я думаю, що складна робота, але вона того варта, тому що вигляд неймовірно гарний, і вона приносить затишок. От і справді є ось щось таке у ручних виробах, які от ніщо з ними не може десь зрівнятися. Тобто є виріб, який виготовлений десь на заводі, і видно, що він проштампований такий абсолютно всюди. Так, унікальність. От наскільки це бюджетна справа, і чи бюджетна взагалі?
Ну, дивіться, наприклад, майстрині, які розказували, як вони роблять свої вироби, наприклад, от Мирослава Цогла, яка надала нам такий от віночок, і вона займається в основному віночками і онковими іграшками, вона розказала, що це тратиться день-півтора на цю роботу. Тобто це вже, коли вже є ідея, вже після того. Жодний віночок не виходить однаковий, тобто вони кожен раз якась інша ідея. Так само з ляльками. От Оксана Сорокопут розказувала про свої ляльки, про те, що 2 дні йде на одну ляльку. Також вони, кожна має своє ім'я, кожна має свій характер. В кожній можна пізнати, якщо то принцеса, то вже реально принцеса, правильно? Якщо лисичка, то вона риженька з вушками, вона має теж свою душу якусь. Тому вкладається багато душі. Звісно, матеріал також використовується, стараються вони якісний, і тому я вважаю, що бюджетність тут кожен може оцінити сам чи то для нього бюджетно. Але співвідношення ціна-якість або ціна-естетичне задоволення, воно дуже хороше. То розкажіть все ж таки трошки про техніки. Яким чином це все робиться? Техніки використовуються дуже різні. Тобто пошив текстильних іграшок, декупаж. Скраббукінг у нас є, ми, до речі, не принесли, але у нас є дуже цікаві... Листівочка стоїть на столі. Оце скраббукінг, так. Це чудова наша учасниця Оксана Чудновська. Фотоальбоми і листівочки надала. Далі, ну, екібана, топінарій, підказує. Канзаші. Скільки багато слів невідомих для нас. Так, дуже багато різних. І, до речі, так вийшло, що вони якраз... Дуже різні у нас вийшли цього разу. Миловаріння навіть, натуральна косметика. Так, ви принесли нам також. Так. От про іграшки трошки ще розкажіть. Хто не помітив ще, до речі, у нас поповнилася колекція. Так, ну декупаж. Декупаж така, може, не дуже складна, але теж кропотлива техніка, яку, в принципі, і дитина може освоїти, або дитина разом з дорослим. Ось ця мені дуже подобається. Тобто це із атласних лент. Оце я сама удивляюся, як це зроблено, я не знаю. Це мене заворажує. От вони дуже багато різних варіантів є, цих ленточок. Тут багато гострих таких, так би мовити, кутів, але однаково іграшка кругла. І як цього можна досягти, для мене якісь. Це загадка. Складаються ленти, це стиль артишок називається, ну, схоже на це продукт, на артишок, і він цей стиль такий. От ще тут дуже цікава іграшка, вона така пласка, але тим не менше також дуже цікава. Це також техніці декупаж, тому що нанесено декупажем уже зображення. Так, є ще ось такий у нас у кольорах відомої шоколадки гномик. Як виконують його? Розпис акриловими красками по тканині. Спочатку, напевно, шиється. Так, пошиється. Він такий тверденький. Це секрет зберігає Вікторія Шрамко, як це він такий виходить. І ось цей ви казали, що от мені дуже подобається цей бархатний шар, на якому вже декор зверху майстриня придумує, як воно буде виглядати і викладає. Ну і пошитий з фетру, от є шар. От ми всі більше звикли, знаєте, до таких фабричних іграшок, які просто ящиками купують і прикрашають. Наскільки часто просять якісь унікальні, індивідуальні іграшки виконати для того, щоб прикрасти ними свою ялинку? Можливо, ділилися учасниці? Інтерес є. Особливий інтерес є за кордоном. Тому що там готові будь-що віддати за таку ексклюзивну річ. І у нас, я думаю, теж буде зростати інтерес до цього, тому що такий атмосферу затишку в домі може создати не серійна іграшка, яка в когось у всіх є навкруги, а лише таке щось індивідуальне і що саме тобі воно до душі. Скажіть, будь ласка, от якщо, наприклад, я рано чи пізно все ж таки зрозумію, що мої руки створені для чогось більшого, де мені вас шукати? Чи можу я взагалі доєднатися до вашого братства, до вашого товариства? На Фейсбуці ми створили територію творчих людей. Вона створена тепер, перед початком виставки, але я думаю, що вона буде існувати і надалі, для того, щоб спілкувалися творчі люди, могли ділитися, які заходи організовуються, якісь... І долучайтесь, будь ласка, Яна, до території творчих людей. Обов'язково. У нас ще залишилася десь хвилинка часу, можливо, кілька слів від себе, привітання з Новим роком для наших глядачів.
Ну, я хочу побажати всім, щоб цей рік, який прийде, приніс всім миру, злагоди, щастя та любові, добробуту. Так, а нам якомога більше ваших виробів. Так, а я бажаю всім вірити в чудо, і не лише вірити, а душею, руками, мозгами, всім прикладатися до здійснення цього чуда, і тоді воно буде в вашому житті, буде натхнення, воно все приходить, якщо ми це бажаємо. Звичайно. Ну, а якщо не знаєте, як це чудо створити, шукайте цих талановитих людей, я переконана, що вони вміють і можуть, і допоможуть. Дякуємо нашим гостям. Ще раз нагадаю, у нас в гостях були організатори хендмейд-виставки у нашому місті Тетяна Марко та Євгенія Чобан. Дякуємо вам за те, що ви до нас завітали. З прийдешніми святами вас усіх. Ну а з вами, друзі, не прощаємося, повернемося буквально за кілька хвилин.